Я хочу привітати всіх, хто тут зібрався, привітати волонтерів. Це особливі люди, це стан душі, це люди, які щасливі від того, що мають можливість подарувати віру і надію всім, хто знаходиться поруч. Пісня, яка зараз прозвучить, вона особлива, вона присвячена війні на Донбасі, і вона присвячена тим людям, яких ми не бачимо, але які створюють тил і духовну підтримку нашим воїнам і мотивують цей високий патріотизм і героїзм у війні на Донбасі. Вірші написав Петро Мага. І цікава історія. Можемо вже поаплодувати, тому що після пісні, думаю, ми будемо мовчати. Коли Петро Мага підійшов до мене, ми товаришуємо давно і якось однаково думаємо, однаковий світогляд у нас, підійшов і питається: Оксана, я би хотів написати пісню для тебе на твій ювілейний вечір, який скоро буде, яку ти тему хочеш? Я не могла йому відповісти, кажу: Петро, ну ти ж сам прекрасно знаєш, що сьогодні потрібно, напиши щось таке особливе. Він каже: ні, ти мені мусиш сказати, тоді я це зроблю. І так сталося, що я поїхала до Львова, це було літо. І я так їду машиною, і мене вразила молода, красива дівчина. Мені здавалося, що вона ще навіть, напевно, не мала би бути в шлюбі. Вона була красива, молода, струнка, одягнена в чорну суконку і на руках тримала малесеньке дитинча 3 місяці, десь 2-3 місяці немовлятко, яке мало так само чорну пов'язочку на голові. І я зрозуміла, що це молода вдова, вдова воїна, який загинув на війні. Я їду далі, я бачу знов таку саму. Їде з візочком, одне дитинча сидить в візочку, друге дитинча веде за ручку, так само з чорною пов'язкою, так само в чорному вбрана. Я почала дивитися, і я побачила, що їх так багато. І мені стало страшно. І я подзвонила до Петра, кажу: Петро, ми мусимо обов'язково заспівати пісню і залишити в історії цієї війни на Донбасі тих жінок, чия доля була зламана жорстоко і несправедливо, чиї діти не будуть мати свого тата. Тому ця пісня особлива. Сьогодні її прем'єра. Вірші Петра Маги, музика Олександра Тищенка, «Чорна квітка». Стоять заплакані сади, скидають листя на руїни. Він залишився молодим, солдат із мирної країни. Застиглим поглядом крізь сад, мов білий птах до неба лин. Душею світлою солдат такої мирної країни. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова. Самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, з божеволі в білий світ, в якому розквітає чорні квіти. Синок, і знов попросить розказати, що тато там серед зірок, що білим ангелом став тато, і знов чекатиме на грім, щоб у травневий день почути, як в піднебесі вогняні гримлять по татові салюти. Чи чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно.
певно з божеволів білий світ, якого розквітає чорні квіти. Нехай вже постріли заснуть, і стане тиша над полями, бо чорні квіти там цвітуть, де поливаються сльозами, щоб наречені юних літ сміхались створені любити. Хай на колінах білий світ прощення молить в чорних квітів. Не наче чорних.